Так, ми починаємо з того, що вікторину безпорошну. Якщо респондент відповість хоча б на два з трьох запитань, він отримує два магніти «Ставищенська риба», а якщо зовсім не відповідає, то отримує один. А де справедливість? Перше запитання. Що ви чули про романс «Коли розлучаються двоє»? Ну, романс «Коли розлучаються двоє» – це історія кохання двох відомих людей, Лесі Українки і Максима Славінського. Ну, верніше, це не історія кохання, а присвята. Да. Через те, що романс був написаний раніше, і це переклад із творчості видатного німецького письменника Гейне, а вже присвятили його Лесі Українці і Славінському. Колись у юності так говорять, так історія подає, що вони зустрічалися, що були в них юнацькі почуття, і доля розпорядилась так, що вони розійшлися. І от вже сам романс, ну, це дань тим почуттям. Я вийшов у збірку «Характерів» за сприяння Івана Фрида. І згодом став майже як народна пісня. Не всі пам'ятають, хто автор цього романсу. Друге питання. Де є площа Максима Славінського? Ну, площа Максима Славінського у нас в Ставищах існує. Там є банер дуже красивий. Площа Максима Славінського менше, ніж банер про пекарню. Так от там напроти фори, ото і є площа імені Максима Славінського. Але і пекарня гарна. Ну да. Так. Може скажете, коли вона була названа? Площа? Років тривається? Ні, більше. 3 роки вже війна триває, а це років 6 тому назад. Так, 5. 5. 3 жовтня 2019. Хорошо. Помилилась? Ну, приблизно. Третє запитання. Що ви можете розказати про Максима Славінського коротко? Ну, це видатний український письменник, перекладач, мені так здається. І він народився на Ставищенщині. Наскільки я знаю, що батьки його народилися тут, і він родом із Ставищенщини. Далі не знаю. Іди, зараз. Відходь, іди. Він працював у Петербурзі і повернувся. У 1918 році повернувся в Україну, щоб працювати на український уряд. Зрештою, виконався в імміграції після Японсько-Української революції. Але все одно Радянський Союз нас догнав. І 7 травня 1945 року, коли вже там в Празі були радянські війська, його затримали нібито для з'ясування особи. Але потім заарештували літаком Київ в Лук'янську в'язницю, він помер в листопаді, 23 листопада 1945 року. Ну, дякую. Так, я збагатила свій. Більшовики все пам'ятали. А скільки мов? Скількох мов перекладачів? Так. Ви з німецької? Німецька, польська, чешська. А ще пара. Просто я знаю, що це великий лінгвіст, а не знаю, скільки. Я зразу всім розумію. Ти бачиш, що ми заробили? Вам двоє. А Вікторовича, вам за моральну підтримку. Це на холодильник. Приїдете і скажете, Лариса Іванівна. Добре. Перше запитання найскладніше. Що ви чули про романс «Коли розлучаються двоє»? О, романс. «Коли розлучаються двоє»? Що я вчув?
Чи чули чи? Я відчував. Наслідки двох дітей, прекрасно. А їх обрібали? Так. Декілька треба дати варіантів відповідей. Чи я за особисті говорю, я просто не знаю правильні відповіді, я декілька відповідей. Може скажете А, Б, С варіанти, а я виберу. Три варіанти відповіді. Цей романс переклав Максим Славінський, цей вірш написав Генріх Гейне. Ой, да, я так не розумію, моя дружина, мама моїх дітей би точно відповіла правильно на це питання. Можна ось якраз на дзвонить, я в неї спитаю допомогу зала. Чекаємо. Алло? Да, все в нас добре. В мене до тебе питання в прямому ефірі. Як Генріх, як романс, коли розлучається двоє? Коли розлучається двоє. Ти чула про цей романс? Ні? А варіанти відповіді існують. Можеш мені підсказати? Скажіть, будь ласка. Його переклав Максим Славінський. Його переклав Максим Славінський. Ти читав цього автора? Та ні, я в прямому ефірі. Ти знаєш, чи ні? Ну, так, існує. Google є далі. Затягнулося наше інтерв'ю, так я перекусимо готові перший раз в такій ситуації. Так. Краще в таких ситуаціях. Так, ще раз. Генріх Гейне, хіба було ось Генріх Гейне? Це він написав. Словом, Генріх Гейне написав його. Генріх Гейне написав. Максим Славінський. А Максим Славінський переклав. От, буду знати. Ні, це просто в прямому ефірі, от ставив ще в прямий ефір, задали таке питання. От, а я не знаю. Я впевнений був, що знаєш ти. Дуже дякую тобі. Друге питання. Де є площа Максима Славинського? Де? В Україні є, мабуть, Максим Славинський в якомусь місті СНТ Ставище. Площа Славинського, це там знаходиться хорор, ЗАГС і молодіжне кафе з готелем. Дуже гарне місце, його так гарно зробили, відреконструювали будівлю, якби ще дорогу зробити гарно там. От я би дуже б підтримав. І сходи до фори. Сходи до фори обов'язково робіть з граніту. Це найкращий матеріал у світі. От, я професійно на найпрофесійному рівні до війни займався гранітом і можу підказати, як це зробити правильно, надійно. І гарантія в міністерстві, гарантія йде вже по жизненні на гранітні роботи, виконані по технології правильній. Тому обов'язково треба її зробити з граніту, найкращий матеріал, який існує в світі. Записано. Український граніт, да, і, але дуже правильно знати технології, ці деталі монтажу. Дякую. Так, тому відповім на друге питання. Третє питання. Що ви чули про Максима Славінського? Що в честь нього назвали площу в Ставищах, і хотілося б знати, чи є така площа чи пам'ятник ще в великих містах України, така площа, як Максим Славінський. На жаль, жодного пам'ятника немає в Україні, але і навіть його могили ніхто не знає де. Однак є вулиця в Києві Максима Славінського і в Дніпрі цього року також перейменували. Навіть у Дніпрі. Навіть у Дніпрі, так. Да. Це дуже приємно, це дуже важливо, щоб наші українські націл знали і називали наші вулиці. Це дуже... А не Черешнево-Вишневі. Так, і Червоноармійського, або ще якимись там Пушкіними, та, да, а українськими нашими митцями, щоб дізнали, що вони з України. А Пушкіна в Ставищі, знаєте, тепер її перейменували на Світанкову. На Світанкову, на Світанкову, так? Ну, дуже гарне світанок, світло, так. Вона на Світанку? Пушка висела, дала світло, ну, так. Але щоб не стріляла, щоб було. От, дуже вдячний вам за ваші запитання. Я дуже давно слідкую за вашими і дуже вдячний за те, що ви є і проводите такі
такі акції. От. Я перший раз такі акції взагалі, от, хоча в Києві був на всіх революціях, майданах, і бачив, і мені хотілося. І от я згадав, що вже мрія моя сьогодні збулася. Бажаю всім старищанам, тих, хто мене знає, з різних сторін мене багато старищан знає. От, ну, всім побажати, щоб кожен старищанин знав українських митців, знав українську історію, бо це дуже важливо знати і глибоко правдиву історію України, яка витерпіла дуже багато катувань. І хоча б ті, хто навіть багато на тих майданах у 2003 роках, у 2000 роках кричали «Слава Україні!» «Смерть ворогам!» На це ніхто не звертав уваги тут в столичах, але я там ходив і ще був школярем в 10 класі, і ходив, і вчив, і знав, а потім забув. От, під час війни я перечитував, звідки взялися ті гасла «Слава Україні!», «Смерть ворогам!», «Від кого!». От, з тих часів я зустрічав людей з тюрм, які сиділи за дві строчки в газеті українською мовою, сиділи в лагерях по 10 років. Я зустрічав таких людей, я ще там був неповнолітнім, в Києві 17 років. От, і ну, для мене це, ну, я це все переживав, там всі старичанам комусь донести це все, що за Україну, за всі наші рухи українські народні, там, самооборони і все остальне. Я тоді на той момент, я цим говорив, але не міг нікого запалити. Хотілося, щоб люди знали історію і щось робили для цього, вчили і доносили. І от коли вже прийшло вся ця нечість, із-за якої всі ці гасла почалися, боротьба за Україну за більше 300 років, ніхто не знає, що відбувалося, тому що не вчили, не знали, де воно береться, хто страждав від цього. І сидіти 10 років в лагері за українську мову – це дуже важко. Але люди виходили, через 10 років він вийшов з лагерів, вийшов і зразу написав ще 4 строчки. І на другий день лише на 20 років посидяв. От я знаю таких людей особисто, от, і вони є, і зараз їх прибільшало, і зараз їх відкривають їхню роботу за всі роки незалежності, за їхню боротьбу з Росією і з іншими загарбниками. І ми зараз тільки бачимо і дивимося, коли в нас вже прийме війна. А тоді насправді війна була ще в 2000-му, в 2003-му, це коли я знав про ці ситуації, про цих людей і про те, що Москаль дуже легкі люди, і ми поки ось переконалися саме на цьому, на подіях, які відбувалися в такому масштабному терміні. Це дуже пацієнтний, ледве виймав я це все, і вирішив вчити далі, вчити захищати на кожній нашій Україні і служити Україні. Ну все, всім цього бажаю, всім ставичанам, всім українцям, щоб в них було це бажання, щоб вони переживали навіть не те, що було 300 років назад, а те, що ось було в 22-му році в наших містах під Києвом, щоб вони там неможливо не перейматися тими жахіттями. Неможливо просто читати, щоб не привернувся, щоб всередині хотілося щось зробити для того, щоб цього ще не було, і не мати бажання допомогти тим людям, які це перебувають. Люди дуже сильні, живуть далі. Їм треба вчитися і не боятися. Не боятися вчити, не боятися щось не знати. Ну, навіть мене, коли я ходив на Майдан з прапором на Сокола Майдані в 2003 році, я прийшов на навчання, він сказав, я вже тут не навчився, мене чомусь звільнили, тому що я не доплатив там 50 гривень за навчання. І я звільнив.
пишу заново заяву і заново поступаю, але вже пішло там півтора роки і вже по тій ціні, яка по новій ціні я плачу за новий начальник. Але ну, було дуже багато таких моментів. Так само моя і сестра, і всі, і тут багато-багато старичан не вірили в те, що все, що сміялися з нас, а от і не хотілося їм вчитися. Копатися в цьому і захищатися, розповсюджувати. Ну, в чому робити, треба пахати було. От, але наша влада була совєтська, всі любили Совєтський Союз. І, ну, частково це не хотіли знати, любили Совєтський Союз. Це той самий мій дід, і самі наші батьки. От, ну, ми зараз так робимо висновки своїми побратимами, коли збираємося там на 100 чоловік і там готуємося до якоїсь задачі. От, ми дуже керуємося тим, що саме незнання наших батьків, нехотіння знання цих батьків привело до цього. Наші батьки, що вони були зазамовані, все, що треба там працювати на заводі, там і все остальне, і все буде жити в колбасах. Я завод, я роблю. Да. А перше, що всі чули і кругом вчили про деукраїнізацію, що робить Росія в першу чергу, коли захоплює. Перше, вчить мова. Дуже важлива мова. І люди з неї за 4 написані українські слова. Лагеря, барака, десятиліттями проводили час в кайдані. Це дуже страшно і цим людям їх треба знаходити, доказувати їхні героїчні там вчинки, копати їх і вчасні, називати і площі, і вулиці, і школи, ну, все. Ставити їм пам'ятники, і тому що діти наші, на честь них перемовувати. Ну, все, що є в Україні, щоб їх знали, бачили, і в принципі в даному моменті цим дуже сильно займаються. Перейменуванням вулиць Київ, там особисто я там присутній був, коли там за день там 167 вулиць перейменували. Не знаючи, яка це процедура там перейменувала, чувши дуже багато всяких відгуків, та й що перейменовують, що наскільки це важливо, наскільки це на це тратиться бюджету, грошей і тому подібне. Це теж, ну, теж люди не хочуть знати, але треба, щоб знали, бо на це дійсно користуються кошти, люди, багато людей, і вони за це все боляться. От, і риють цю правду, і хочуть її висвітлювати. Ну, дуже багато правильних речей зараз відбувається в Україні. От, ну, це в стані війни, отак. Тому що незнання, хотіння ходити там в бібліотеку, хоча я дуже теж мало проводив час в таких інтелектуальних закладах, ну, тобто школи та бібліотеки. Але ж у мене технічна освіта і віра в те, що я буду. Таким кожен поставити момент, коли тобі треба. Ну, то спасибо, я все не треба було сказати зразу, лише людина мати людей. Тому, а от є щось треба буде там щось полагодити мати, тому треба підтримувати один одного, прощати один одного, любити і потім легше буде прощати. Всім людям все бажаю і вам. Дякую. Протягом 2 годин вдалося попитати всього. Згодились дати відповіді на 3 запитання. 2 людей всього. Це доволі марудна справа. Розпитують старощан про що-небудь. Але заради Славинського.